Сьогодні хмельницькі добровольці отримали 10 відзнак «Воля та мужність» та 20 матеріальних допомог з подарунками. Анатолій Жулінський пішов добровольцем воювати на схід України, коли йому було 59 років. Закінчив розвідку в Карпатах, попав в Половинкино, з Половинкино в Щасті воював. Потім в початку 15-го року перейшов в ЗСУ, 93-я бригада. І так тут же направили нас в шахту Бутовку города Донецька. Чоловік був в АТО 2,5 роки. Каже, для нього День добровольця – свято. Додає, сьогодні важливо пам'ятати про тих, хто боронить кордони. Доброволець та військовослужбовець полку Азову Олексій Янін з 2014 по 2019 рік воював в російсько-українській війні. Це обов'язок будь-якого чоловіка – воювати за свою землю. Я не знаю, як можна було не піти. Це була осінь 2014 року, вже не був цей мирний період. І з батальйоном Збройних сил ми приїхали, виходить, в Маріуполь і брали участь в захисті міста Маріуполь. Вже тоді нормально кипіла війна. Тамара Яніна пригадує, коли познайомилася з майбутнім чоловіком, він вже воював. Це не просто, я вам скажу, це взагалі окрема тема. Жінка військового і жінка добровольця, атошника, особливо вже коли є дитина. Але найкраще, що я можу для нього зробити, це підтримувати, наскільки це можливо, чекати і бути його надійним тилом. Тамара Яніна додає, намагалась відмовити чоловіка йти на війну, на що й Олексій відповів, захищати країну його обов'язок. Я, як будь-яка жінка, хочу мати чоловіка вдома, і я розумію всю небезпеку ситуації, я розумію, що в нашій країні є війна. Завдяки таким, як мій чоловік, вона не просунулася далі. Я ним надзвичайно пишаюся. Дуже. І, напевне, жоден його вчинок більше не дасть мені стільки приводів для шани і щоб пишатися ним. Олексій Янін вважає, кожному військовослужбовцю потрібна підтримка від близьких. Будь-якому хлопцю, який знаходиться в бойових діях, йому потрібно, щоб за ним був тил. Грубо кажучи, ще давньорімські філософи військові казали, що якщо нема тила доброго, то армія не буде воювати. Радник Хмельницького міського голови з питань АТО Ігор Олійник розповів, відзнаки напередодні Дня добровольця України в обласному центрі вручають з 2017 року. Запрошені були учасники бойових дій, бійці-добровольці, які з 2014 року воюють, є ті, які до цих пір воюють, так, вже 5 років. Є у нас поранені хлопці, але вони всі добровольці. Вони всі люди доброї волі, які в гарячий момент, коли держава потребувала допомоги, вони стали зі зброєю захищати її. Ігор Олійник теж воював на сході України. Я став добровольцем з простих міркувань, мотивів, тому що на мою землю прийшли вороги. Прийшли вороги, їх треба звідти виганяти. Ігор Олійник додає, у Хмельницькому 10 учасників АТО ООС отримали статус добровольця. По області 38, каже голова комісії Хмельницької обласної ради з питань надання статусу добровольця АТО ООС Валерій Лісков. Анастасія Збродова, Іван Мовчан, новини на Суспільному, Хмельницький.